Уже 25 років на базарі. Ще таких цін не було. Марія Дунець продає яйця на одному з хмельницьких ринків. Ціни на них, каже, різняться в залежності від розміру. Покупці, за словами продавчині, обирають переважно крупніші яйця, які нині коштують 62 гривні за десяток. Трохи возмущались поначалу, а зараз люди вже привикли. Ціни вже піднялися дето до місяця. Ну, дехто бере трохи менше, як брав раніше, але все рівно люди купляють. Це все не від нас залежить, дорога закупка йде з фабрики. Пані Олена купила на ринку 30 яєць для себе і сусідів. Ой, космічні ціни. Ну, другого виходу нема, що ми можемо зробити. За одним десятком яєць курячих прийшла на ринок пані Лариса. Дуже багато не беремо, тому що дуже дорогі. Краще взяти кусок м'яса, буде більше що їсти, чим яйця. Трошки зав'яжемо, як то кажуть, гаманець. На літо будемо чекати подешевше, щоб було. Тоді купимо більше. Пані Лариса каже, бере яйця, бо без них не обходиться більшість страв. Яйця треба кругом, ви знаєте. Якщо готуєш, то навіть і омлетик якийсь з капусточкою чи котлетку. Кругом треба яєчко. Без нього ніяк. Вже яєчниця так, знаєте, не дуже часто її вживаємо. Ціни на домашні і фабричні курячі яйця різняться. Пані Лілія привезла на ринок домашню продукцію, каже, її вартість обґрунтована. Приходить зима і, звичайно, набагато менше яєць куриницю, тому і зорожчання яєць пішло. 80 гривень на базарі. Фермерські, ви ж бачите, по 60, по 65 гривень вже, тому і в нас дорожче. Будуть і знижувати ціну, звичайно, будуть знижувати ціну і домашні яйця. Дай Бог, після Нового року, коли почнуть нестися молодняк, ціна впаде. Надіємося на все краще. Слава Україні! Нині в області середня вартість яєць першої категорії, яку регулює держава, становить 62 гривні. За словами завідувачки сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Олени Сологублисенко, на ціноутворення продукту вплинули сезонність, світова продовольча криза і повномасштабне російське вторгнення Росії до України. Це розбомблені і знищені Росією птафофабрики в Україні. Зменшено виробництво яєць, але наразі не прогнозується дефіциту яєць. Ринок внутрішній повинен бути, ну, буде забезпечений. Також вплинуло розірвані ланцюжки постачання, тобто логістична система в Україні порушена. На двох птахофабриках області Суспільному Хмельницький коментувати ситуацію з ростом цін на яйця курячі відмовилися, посилаючись на брак часу. Натомість, чим обумовлені такі ціни на яйця в Україні, нині досліджує Антимонопольний комітет, розповів виконуючий обов'язки голови його Південно-Західного міжобласного територіального відділення Олег Федорчук. Зараз йде дослідження, зараз надіслали вимоги всім важливим гравцям на ринку, які і діяльність яких і формує ціну. І буде проаналізовано складові собівартості, буде досліджено об'єктивність причин здорожчання, і тоді буде зроблено висновки відповідні. До якого часу триватиме дослідження, наразі невідомо. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.